В'ячеслава доправили до Дніпра реанімобілем напередодні ввечері. Ризик під час перевезення був великий, зізнаються лікарі. Враховуючи поранення, могли й не довести. Стан В'ячеслава і сьогодні вкрай важкий. Сказати якийсь прогноз на даний момент дуже тяжко. Куля, що потрапила в шию, пройшла наскрізь, але пошкодила спинний мозок. Лікарі кажуть, що наче навмисно поцілили у спинномозковий канал. Таке відчуття, що цілились прямо в спинномозковий канал. Вона пройшла справа, зверху, якби вниз, і вилетіла через лопатку. Повністю розбит шостий шийний позвонок, розтрощила і спинномозковий канал. 29-літній В'ячеслав у свідомості, але функції внутрішніх органів, рук і ніг відсутні. Він на апараті штучної вентиляції легенів. Тиск підтримують ліками. Дніпровські лікарі готові боротись за життя пораненого до останнього. Сьогодні звернулись по допомогу до київських колег-нейрохірургів. В'ячеслава готують до нової надскладної операції. Спіновий мозковий канал розбит повністю. І сложить. Як правило, такої не вдається. Наша ціль – спасти йому життя. Як це трапилось і чому під час постановчих кадрів вистрілив пістолет, дружина пораненого Інна досі не розуміє. Каже, це організатори військових навчань запропонували журналістам узяти участь у зйомках, а саме керівниці В'ячеслава Софії. І к ній підійшов незвісний чоловік, пропонував в цій всій театральній постановці поучаствувати. Вона пропонувала роль себе. Ну, естественно, по этическим, по моральным всем соображениям, как бы девушку сказали, что не будут заламывать, и она позвала В'ячеслава. Рідні пораненого приймають слова підтримки і допомогу з різних куточків світу. Військові, каже дружина В'ячеслава, на зв'язок поки не виходили. На сьогодні відомо, що підозрюваного у пораненні рішенням суду взято під варту на 60 діб. Він не військовий, а член козацької варти Криворіжжя, інструктор з бойової підготовки одного з батальйонів. Інформацію про те, що зброя є нагородною, в поліції спростували. Тож питання, де стрілець взяв зброю та ще й з бойовими набоями, залишається відкритим. Євген Коптів, Олександр Пронський. Новини 11-го каналу.